Славутич провів колосальну роботу щодо впровадження заходів плану дій сталого енергетичного розвитку. Так, в загальноосвітній школі номер 2 та дитячому садку номер 1 «Калинка» в рамках грантового проєкту Європейської комісії була впроваджена повна заміна існуючих вікон та дверей на енергозберігаючі. Блочно-модульна котельня «Зелена енергія» потужністю 10,5 МВт працює на альтернативних видах палива – торфу та деревної щепи. Щорічна економія природного газу – 8 мільйонів метрів кубічних. Також у Славутичі було встановлено 43 LED-магістральних світильники. У порівнянні з 2013 роком економія склала на 2016 рік 67%. Ефективне використання електричної та теплової енергії набувають дуже важливого значення у сучасному суспільстві. Тому енергозбереження – це шлях до енергетичної незалежності та розвитку Славутича. Музика.